На Львівщині стався вибух на шахті. 8 осіб загинули. Всі подробиці станом на цю годину почуєте за мить. Всі гірників шахти Степова підняли на поверхню. Нагадаю, сьогодні о 12:46 в селі Глухів Сокальського району Львівської області на цій шахті в 119-му конвеєрі внаслідок вибуху стався обвал гірської породи. На шахті працювало 172 гірники, на аварійній ділянці 34, з яких 8 загинули. Шістьох з травмами підняли на поверхню. На місці трагедії працює наш журналіст Ольга Тимуляк. Вона на телефонному зв'язку зі студією. Олю, розкажи подробиці. Вітаю, Христю. Станом на зараз відомо, що 8 гірників загинуло. Наймолодшому з них було 19, ще 14 перебувають в опіковому відділенні Червоноградської лікарні. Про це нам повідомив голова облдержадміністрації Олег Синютка. За його словами, вибух стався внаслідок вибуху метану. Станом на зараз роботи призупинені, і з хвилини на хвилину розпочнеться засідання комісії з питань техногенної безпеки. До неї прибув прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Ми продовжуємо слідкувати і більше розкажемо вже в наступних випусках. Додамо, через трагедію на шахті президент оголосив загальнонаціональну жалобу, а прокуратура Львівської області відкрила кримінальну справу за фактом вибуху. Також на місце події прибули прем'єр-міністр України Володимир Гройсман, міністр енергетики України Ігор Насалик та голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій Микола Чечоткін. Створено оперативний штаб для координації дій відповідних служб. Вибух стався на глибині 550 метрів у 119-му штреху на шахті Степова ДП «Львіввугілля». Внаслідок чого 8 гірників, вже встановлено, що вони загинули, ще 6 осіб отримали тяжкі травми. У Львові на одну вулицю стане менше. На її місці з'явиться підземна дворівнева парковка. Щоправда, роботи розпочнуть навесні наступного року. Таке рішення прийняли на сесії Львівської міськради. Також паркомісцями поповниться вулиця Івана Франка. А ось МАФів може поменшати. Свій ранок малі підприємці почали із пікету поблизу ратуші. Сесію міської ради знову супроводжували пікети. Львів'яни проти встановлення у межах міста сміттєсортувальних ліній та вимагають припинити тиск на малий бізнес. Кожен божий рік вигадується, ага, раз той підприємець пройшов, прорив, проліз, зробив ті документи, на наступний рік, ага, мало вам, беріть ще. Як можна працювати в тій державі? Ти працюєш, годуєш свою сім'ю, платиш податки, причому зараз на з того року дуже немалі. Серед пікетувальників із промовистими плакатами обурена молодь. Аби підлітків ніхто не впізнав, закриваються одягом. А проти чого пікетують, не розповідають. Немає бажання давати коментарів. Я не буду нічого говорити. Чому? Ну, бо я не відповідаю за те, щоб розмовляти з журналістами. Є люди, які відповідають на питання журналістам. У сесійній залі цього разу без сторонніх осіб та шарпанини. У робочій атмосфері слухали звіти чиновників. Блокування вивозу сміття зі Львова продовжується на усіх полігонах України. За тиждень 18 машин затримано в межах України. Десь знаходяться на штрафних майданчиках, десь їх вернули. Тобто ситуація знову стає незрозумілою. Тому виникають проблеми з вивезенням сміття. Ми справляємося з цією ситуацією, але знаєте, як я вже казав, якщо не допомагає, то хоча б не заважало. Одноголосно міські обранці проголосували за створення дворівневого підземного паркінгу на 350 місць біля головного корпусу університету Франка. Роботи планують розпочати наступного року. Зараз шукатимуть інвестора. Студенти вимагають, щоб оця вулиця університетська напроти, зразу як виходити з університету, щоб її не було. Ми досліджуємо такий варіант, щоб цю дорогу взагалі ліквідувати. Тролейбус пустити по великому колу Січових стрільців Ігнатюка. 200 мільйонів гривень міські обранці додали до бюджету розвитку. Цих грошей має вистачити на інфраструктуру. В цей перелік включені вулиця Замарстинівська, включена дорога на Білогорщу, включені об'єкти каналізування. На вулиці Івана Франка з'явиться парковка, а от деякі мафи зникнуть. Ми даємо рік часу для цього, щоб упорядкувати роботу стосовно мафів.
всі дозвольні документи, відповідні схеми стосовно розміщення на зупинках, продаж алкоголю і так далі. Є надзвичайно багато звернень мешканців, які категорично проти функціонування тої чи іншої малої архітектурної форми. В цьому році місто зобов'язане почати будівництво нового заводу з глибиної переробки сміття. Однак жодної пропозиції щодо нової ділянки немає, зізнається міський голова. Ірина Качмарик, Назар Петуляк, новини. Львівщина увійшла до топ-5 областей, де жителі у випадку недуги надають перевагу фаховій допомозі лікарів, аніж самолікуванню. Сьогодні озвучили результати соціологічного опитування «Індекс здоров'я». Таке дослідження проводили в кожній області України, опитали по 400 респондентів. Основними критеріями були задоволеність амбулаторною та стаціонарною медичною допомогою, звернення до лікаря у випадку хвороби, стан здоров'я, витрати на ліки та знання про здоров'я. 67% жителів Львівщини задоволені роботою сімейних лікарів. Найвищим цей показник є в Тернопільській області – 87%. Проблемною для нашого регіону виявилася тема вакцинації. 40% опитаних відмовилися від щеплень для своїх дітей. Це один із найвищих показників на Україні. Натомість наша область увійшла до трійки лідерів за часткою населення, яке вживає алкоголь принаймні щотижня. Це інструмент для і керівників в областях, керівників і управління охорони здоров'я, і закладів, щоб зрозуміти насправді, що відбувається, розуміючи те, що це все ж таки дослідження і погляд на систему охорони здоров'я очима українців. Львівщина є в числі тих областей, де значно менше призначається велика кількість препаратів медичних, тобто так звана поліпрагмазія. Ми знаємо, що це є один з таких зловживань в лікарському середовищі, коли під тиском тих чи інших фармацевтичних компаній виписується список з 20 препаратів дороговартісних, і тоді пацієнт не знає, в яку сторону з тими препаратами кидатися. У Львові створять сучасний діагностично-лікувальний комплекс. В центрі надаватимуть цілодобову високоякісну медичну допомогу хворим з серцево-судинною патологією. Реалізувати його планують на базі Львівської обласної клінічної лікарні через державно-приватне партнерство. Подробиці далі. Лікарі, медпрацівники та обласні чиновники – усі вони обговорюють питання створення сучасного діагностичного комплексу. Як зазначають експерти, щороку у відділенні кардіохірургії обласної клінічної лікарні обслуговують близько 38 тисяч пацієнтів. І лише цілодобове високоякісне обстеження зможе в рази покращити та пришвидшити лікування. Це і буде центр круглодобової діагностики на самому сучасному обладнанні – комп'ютерна томографія, ангіографія і ультразвукова діагностика. Будь-яке обстеження, крім знань лікаря, повинно використовувати об'єктивні дані. Оце є шлях до об'єктивізації, а значить покращення діагностики і результатів лікування. Створити діагностичний комплекс планують інвестиційним коштом, а все через відсутність державного фінансування на спеціалізоване дороговартісне обладнання, пояснює директор обласного департаменту охорони здоров'я Ірина Микичак. З однієї сторони, це є виведення з тіні платних послуг, тобто це однозначно є боротьба з корупцією в медицині. З іншої сторони, це є запровадження найновіших технологій, які сьогодні є в Європі. Це є створення державно-приватного. Аби напрацювати план створення такого діагностичного комплексу, було прийнято рішення створити робочу групу. Адже, за словами головного лікаря обласної клінічної лікарні Михайла Гички, вкрай важливо зберегти існуючі кардіовідділення та медперсонал лікарні. Створити комісію, яка буде напрацьовувати оці питання, які були викладені, тому що ми можемо тоді оптимізувати, реорганізувати відділення, а також зробити кращі умови для наших працівників. Свої перші напрацювання щодо реалізації проєкту створення діагностично-лікувального комплексу робоча група повинна надати на розгляд адміністрації обласної лікарні та департаменту охорони здоров'я протягом 15 днів. Львівська прокуратура відзвітувала щодо результатів розслідування резонансних кримінальних проваджень стосовно працівників правоохоронних органів. Загалом до суду скеровано 66 справ щодо порушення закону правоохоронцями. Зокрема, більше половини злочинів було скоєно працівниками Національної поліції. За цими кримінальними провадженнями встановили збитків на суму 33 мільйони гривень, із яких відшкодовано лише 2 мільйони. За результатами проведення негласних слідчих розшукових дій в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України затримано трьох працівників, наразі трьох працівників
чергової частини відділу моніторингу залізничного відділку поліції Національної поліції, Головного управління Національної поліції у Львівській області, які, на жаль, здійснювали протиправну діяльність. На Львівщині рівень злочинності серед підлітків зменшився на 27%, а кількість дітей, які вчиняли такі злочини, зменшилася на 19%. Не оминули увагою так звані групи смерті, що доводять дітей до самогубства. Вони набули значного поширення у Львівській області. Працівники прокуратури закликають батьків більше уваги звертати на поведінку дітей та по можливості обмежити доступ до соціальних мереж. Завдяки скоординованим заходам і швидкого реагування правоохоронних органів вдалося уникнути уже декількох випадків у нас вчинення самогубств неповнолітніми. Таких було близько 10. Нова зарплата, нові правила або працювати не наповну. На початку року у зв'язку із підвищенням мінімальної заробітної плати співробітники Держпраці у Львівській області зіштовхнулися з проблемою. Працівники різних підприємств надіслали їм понад 40 заяв, в яких поінформували управління про те, що роботодавці примушують їх писати заяви про переведення на роботу в режим неповної зайнятості. В Держпраці закликають звернути увагу працівників на те, що при виникненні схожої ситуації їм варто одразу звернутися до управління і в жодному разі не писати жодних заяв під тиском роботодавців. Відтак, від сьогодні проводитимуть позапланову перевірку роботодавців. За зазначені дії встановлена відповідальність згідно статті 265 Кодексу законів про працю. Переведення працівників на неповний робочий день на сьогоднішній день – це одне із найбільш тяжких порушень вимог трудового законодавства. І за це порушення встановлена відповідальність в розмірі 96 тисяч щодо кожного працівника. У Львові відбувся податковий форум. Учасники говорили про зміни у трансферному ціноутворенні та податку на прибуток, які увійшли в дію з 1 січня цього року. Докладніше – Марта Янко. Майже півтори сотні керівників підприємств та бухгалтерів прослухали лекцію провідних фахівців Державної фіскальної служби України. Це знакова подія для регіону в цілому, тому що присутні великі платники податків всього західного регіону. Це досить потужний економічний блок в державі, який сплачує значні суми податків. І ми дуже вдячні організаторам цього форуму, що вони знайшли змогу залучити найкращих фахівців в галузі трансферного ціноутворення в Україні. Всі платники, що є на обліку в офісі великих платників та, зокрема, у Львівському управлінні, змогли оцінити якість обслуговування. Адже їм особливу увагу приділяють координатори, які закріплені за кожним підприємством. Учасники форуму, а їх понад 150 керівників та головних бухгалтерів, мають змогу особисто задати питання та поспілкуватися зі спікерами форуму. Крім того, в роботі форуму приймають участь незалежні компанії, аудиторські, консалтингові та юридичні, які мають міжнародне значення. Учасникам форуму розповіли про те, як реформування Офісу великих платників податків сприяє економічній стабільності в державі. Очільники, працівники Офісу великих платників податків ніколи не стоять осторонь, а всіляко шукають можливість спілкування з бізнес-середовищем, з колегами, з платниками податків. І сьогоднішній форум – це яскраве підтвердження такої співпраці. Учасники зазначили, що обмін досвідом, який відбувся під час обговорення, буде надзвичайно корисним у подальшій роботі, як для платників податків, так і для працівників Державної фіскальної служби. І висловили сподівання, що такі заходи стануть традиційними. Марта Янко, Тарас Фомін, новини. Для мешканців села Вощенці, що на Самбірщині, після довгих років очікувань на базі місцевої школи запрацював повноцінний навчально-виховний комплекс із групою дошкільнят. Про новостворений заклад, а ще скільки вихованців там навчатиметься – далі. Упродовж останніх декількох років школа у Вощенцях перебувала під загрозою закриття. Все тому, що кількість учнів тут зменшувалася з року в рік і сьогодні становить 60 школярів. У селі досі не було дитячого садка, тому реконструкція школи та перетворення її на сучасний навчально-виховний комплекс із групою дошкільнят стало справжнім святом для місцевої громади. Для розвитку наших діточок, які мають змогу навчитися,
які мають змогу розвиватися. І всім я вдячна за цю підтримку. В нас буде група повноцінна, яка працює 10,5 годин денно. Є в нас от те приміщення, це є наша кімната, яка звучить ігрова і їдальня. Реконструкція комплексу приміщення тривала 3 роки. Завдяки перемозі в обласних конкурсах мікропроєктів тут зробили ремонт, провели воду, облаштували санвузли та пральню. А ще замінили частину внутрішніх комунікацій, вікна та двері. Ми ще плануємо доставляти ліжечка, доукомплектовувати її. Але на ту кількість дітей, які ми сьогодні маємо, у нас все є. Аби омріяний громадою Вощанців навчально-виховний комплекс таки запрацював, із співфінансуваннями мікропроєктів допомогли благодійники. Фонд братів Дубневичів, розповідає голова Самбірської районної ради Віталій Кімак. В результаті цього вдалося довершити вже всі задуми, плани, довершити заміну вікон, систему водопостачання. За сприянням народного депутата України Ярослава Дубневича також вдалося дуже багато, велику лепту внести в ці справи протягом цих років. Наразі групу для дошкільнят у новому навчально-виховному комплексі зможе відвідувати 31 дитина з Вощанців та інших навколишніх сіл. Антична трагедія про часи Троянської війни з'явиться у Львівському театрі «Воскресіння». Уже цими вихідними, 4 та 5 березня, вперше в Україні покажуть класику античної драматургії. Текст Еврипіда, написаний віршем, зберегли без змін, зазначають театрали. Проте на сцені Львівського академічного театру у постановці Ярослава Федорошина давньогрецькі герої набудуть сучасного звучання. Адже, за словами режисерів театру, питання влади, справедливості, війни і миру, які були актуальні 5 тисяч літ тому, актуальні і сьогодні. Іфігенія в Авліді. Тема жертовності. Я думаю, що на сьогодні це надзвичайно актуальна тема для нас. Тому що війна, яка була тоді троянська, а у нас зараз, я не знаю, москальська. І весь час гинуть люди. Зробили надзвичайно сьогоднішню трактовку. І на цьому у нас все. Нові подробиці з місця трагедії на шахті розповімо вже у підсумку дня. Також більше інформації на цю тему і не лише читайте на нашому інтернет-порталі lviv.tv. Я ж прощаюся з вами до 20:30.